пана понад другу. Я вашого дозволу хочу запросити до слова людину, яка була з папою найближче серед нас присутніх, це особистого помічника Івана Павла II, високопресвяченого владику Вячеслава Хрицького, який має честь сказати нам добрі слова. Будь ласка, описк. Коли у 2001 році святий Іван Павло II приїхав з Цитовом в Україну, він був першим папою, поки що єдиним, який відвідав наш край. Це була велика подія для мешканців України, яка підтвердила їхній зв'язок з Європою. Віцик Павло звернув увагу всього світу на нашу країну і пригадав її болісну важку історію, складний шлях до свободи, а водночас різноманіння культур та національності. Це паломництво стало також зміцненням для відродженої церкви, структури якої він відновив лише 10 роками раніше. Зі Львовом папу пов'язували дружба та приватні контакти, особливо з архієпископом Євгенієм Базяком, який був вигнанцем комуністичної влади після Другої світової війни. В цьому місці не можна не згадати кардинала Мар'яна Яворського, який помер рік тому, великого друга та довіреної особи спочатку священника, згодом архієпископа Карла Войтили і врешті папи Римського Івана Павла II, якому він уділив останнє таїнство єлопомазання та святе причастя. Згадуючи ці події, слід підкреслити, що Іван Павло II досі живе у вдячному серці народу України в різних сферах. Проявом вдячності є також ця почиста сесія міської ради Бога, за що дякую разом з усією спільнотою Римсько-католицької церкви. Радістю є також найменування частини однієї з вулиць на Сихові імені святого Івана Павла II. Дозвольте долучити до мого свідчення підмунки влади. Нехай вони прозвучать пам'ять про його повчання на нас. Бо що означають пам'ятники та назви вулиць, якщо ми будемо байдужими до слів його мудрості? Для Латинської церкви завжди будуть важливими сказані ним слова. Дух і мати. Виплили на глибині. Виплили на глибині Львівська Латинська церква. Господь з тобою. Не бійся труднощі, які і сьогодні появляються на твоєму шляху. З Христом переможеш. Відважно прямуй до святості. В ній прихована незаперечна обітниця справжнього миру і постійного розвитку. А також християни обох народів повинні йти разом ім'я єдиного Христа до єдиного Отця, ведені тим самим Святим Духом, який є джерелом та засадою єдності. У цих словах ми знаходимо не лише послання, а й справжній заповіт, який ми повинні виконати. Під час святої месії, звершеної для нашої спільноти, Папа Римський ратифікував двох священників, священносуддю Денідового, Львівського митрополита архієпископа Йосипа Мінчевського та Зигмунта Ворозовського, який наприкінці 19 століття заснував Духовні Згромадження Сестер Святого Йосипа. Обох піднесені до слави вівтара у багатонаціональному Львові люди обдаровували пошану незалежно від їхньої етнічної приналежності. Папа Римський подав їх як приклад усім вірним та духовенствам. На завершення, як бувшому приватному секретарю папи, дозвольте мені пригадати дуже особисте прагнення папи Івана Павла.
за ким він приїхав до Бога. Це було прагнення віддати шану архієпископу Євгену Лазяку, який уділив йому єпископський свяч. Папа часто говорив про це в часі приготування до паломництва, підкреслюючи, що найкращим місцем був підвал цивільських архієпископів. Символічний вхід двері цього палацу став ніби входом в історію, нелегку історію його життя. Це прагнення здійснилося, і ми знаємо і розуміємо, що це стало великим даром на нашу церкву. І вже насправді на сам кінець, дякуючи за те, що можу скерувати до вас ці слова, пригадує одне речення, яке святий Іван Павло ІІ сказав у Львівській катедрі, дивлячись в лик Матері Божої милостивої прекрасної жінки міста Бога. Нехай її опіка завжди буде над цим містом і над усією Україною. Ці слова – це також спадщина після його паломництва України. Дякую за увагу. Дякую, Богу. Ви вимираєте, не змінюєте.
несподівано. Після того, що століттями були лише італійці, вибирають Ольга Слонянина, який на своїй інтронізації приймав вітання від кардиналів, і до двох кардиналів він став, щоб прийняти вітання кардинала, ще міської кардинала світового. Мене було цікаво почути, що тоді злочину у Львові не було в тих днях. Люди були усміхнені, якась така злагода була, тепло. Всі були готові допомогти. Навіть амбіції десь, знаєте, могли трошки зменшитися. Я кажу, що зникли цілком, але... І що за цим всім стояло? Стояло найважливіше. Тим колегам, які згодилися на те, щоб доставити, виходячи з своїх. Все чесні отці і отче ректоря Духовної Сінець Потока, яка буде за мить Івана Павла ІІ на вулиці, і дорогі сестри, дорогі брати і сестри. Можна так трошечки буду користуватись текстом, тому що я приготував реферат на 10 сторінок, тому що ця тема Україна навчання насправді дуже багато. І є чим насправді витися, але я більше звернув увагу так, щоб не забирати то, що моїм братам і сестрам після мене мати голос їхню тематику, бо так, щоб кожен мав свій профіль. Отже, 2001 рік – це рік, який, можна сказати, для України є роком благословення. Я дуже уважно слухав Вискупі святого Івана Павла ІІ, будучи тоді ще монахом, францисканцем, студентом, і дуже багато переглядав і читав різні коментарі засобів масової інформації. Можу сказати, що насправді цей візит, він має дуже велике значення і духовне, і політичне, і культурне. І взагалі, думаю, що на багатьох рівнях воно змінило наше обличчя, змінило обличчя України і українського народу. Хотів би насамперед підкреслити, що візит святого Івана Павла ІІ підняв нашу гідність після радянських часів. І це можу сказати як той, який тут народився. Я сам це особисто відчув в своєму серці, що приїзд Івана Павла ІІ, його увага, його любов, його дуже велике серце, яке він вклав в цей візит. Це дуже треба сказати, що цей візит був його квантифікацією особливим. Насправді підняв нашу гідність. І думаю, що після цього і ми стали захищати свої демократичні цінності під час помаранчевої революції, далі ми доросли до революції гідності. І думаю, що те, що зараз ми захищаємо наші кордони, нашу гідність, нам слові, це дуже є плід цього візиту, що ми знаємо, ким ми є, маємо свою вартість, ми знаємо, що ми народом, який має свою історію, свою традицію.